День великих переговорів. Увага світу сьогодні прикута до українського питання. У Парижі триває зустріч нормандської четвірки. Туди, я нагадаю, з'їхалися лідери України, Франції, Німеччини та Росії, щоб передусім обговорити ситуацію на Донбасі. Події на місці відстежує наша кореспондентка Олена Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку. Олена, я тебе вітаю. Що відбувається зараз на Єлисейських полях? Колеги, ми зараз перебуваємо в одній із зал для журналістів. Як бачите, це навіть не всі представники медіа, які приїхали висвітлювати цю зустріч. Подія справді дуже вагома. Востаннє нормандська четвірка на рівні лідерів держав збиралася 3 роки тому. І ось тепер було докладено чимало зусиль, щоб зустріч таки відбулася. Вочевидь, усі сторони налаштовані на результат. Звісно, головне питання, яке порушуватимуть у Парижі, і на яке очікують як в Україні, так і в ЄС, це мир на Донбасі. Французький президент Еммануель Макрон, як пишуть місцеві ЗМІ, прагне залишитися в історії своєрідним миротворцем і хоче докласти усіх зусиль задля врегулювання конфлікту на сході України. Ангела Меркель, як один із найдосвідченіших учасників цих перемовин, добре обізнана з контекстом і має допомогти українському президентові втримати позиції. Сам Володимир Зеленський, нагадаю, заявляв, що звільнення полонених для нього є першочерговим питанням. Спробує досягти прогресу і в питанні припинення вогню. Що стосується виборів на непідконтрольних в Україні територіях, то їх можна планувати лише після повного роззброєння бойовиків і виведення будь-яких військ звідти. Не раз наголошували в офісі президента України. Ще одне питання порядку денного нормандської зустрічі – можливість укладання нового контракту про транзит російського газу території України. Про це Путін та Зеленський мають поговорити віч-навіч. До речі, зустріч обох президентів була запланована сьогодні пізно ввечері після підсумкової прес-конференції. Утім, переговори вирішили провести раніше. Тож нині ми очікуємо на вихід до ЗМІ усіх учасників переговорів. Це має відбутися приблизно о 9 вечора за Києвом. І ми далі працюємо на місці події. Ну а про те, як усе починалося, дивіться далі у моєму сюжеті. Попри страйки та рекордні корки у Парижі, дороги навколо Єлисейського палацу, на диво, вільні. Тут посилені заходи безпеки, і поліція готова у будь-який момент дати дорогу кортежам. Журналістів зібралося близько 500, а декому довелося простояти у черзі 3 години під палацом, аби врешті потрапити до будівлі. Кортежі почали прибувати ще до того, як встигли запустити пресу. Першим прибув кортеж російської делегації, але без президента. За ним під'їхала Ангела Меркель, тоді Володимир Зеленський. І вже потім Владимир Путін, який цього разу, на відміну від попередніх зустрічей, прибув теж практично вчасно. Усі в оточенні радників та міністрів, які виходили з автівок перед заїздом у двір палацу, залишаючи в автах лідерів самих. Далі ніякої преси. Усе за зачиненими дверима. Перед початком четвірки передбачалась година для двосторонніх зустрічей. Володимира Зеленського з Еммануелем Макроном, потім Ангелою Меркель. І в той самий час, відповідно, Владимира Путіна спочатку з Меркель, а тоді з Макроном. Українські та російські президенти планувалося теж мали зустрітися тет-а-тет, але, щоправда, уже після розмови з посередниками. Після зустрічі у нормандському форматі 4 лідерів президент України Володимир Зеленський проведе двосторонню зустріч з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Щодо делегації, знаю, що є питання щодо газу і так далі. У складі делегації є пан Оржель та пан Вітренко. При потребі вони будуть приймати участь у обговоренні питань газу і інших питань, які стосуються них. Проте в останній момент програму змінили. Прес-служба французького президента повідомила про 15-хвилинну двосторонку Еммануеля Макрона з Ангелою Меркель до початку нормандського формату. Чи використали цей час для приватної розмови із Зеленським з Путіним, нам не уточнили. У будь-якому разі засідання четвірки розпочалось значно пізніше, ніж планувалось. О 17:20 замість 16-ї години. Ні Меркель, ні Макрон до початку саміту нічого не коментували. Тим часом певні заяви пролунали у Брюсселі. Зокрема, висловився новий очільник європейської дипломатії Жозеп Борель, окресливши цю зустріч як черговий, проте навряд чи завершальний мирний крок.
Ми сподіваємося, що на цій зустрічі зможемо продовжити працювати та рухатися до мирного та стабільного рішення стосовно українського конфлікту. Це є одним із найважливіших пріоритетів, які ми маємо розв'язати в Євросоюзі. Пролунав сигнали від генсека НАТО, який у черговий раз наголосив, що Росія не є ворогом Європи чи країн Альянсу. Ми не створюємо список ворогів, ми не визначаємо Росію як ворога. Що ми бачимо, то це те, що є самовпевнена Росія, яка застосувала військову силу проти сусіда – України. Про необхідність діалогу з Росією нещодавно наголошував і французький президент. Водночас зауважував, розмовляти потрібно і для того, щоб допомогти завершити війну на Донбасі. Чи матимуть такі наміри? Результат дізнаємось уже скоро. З Парижа Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».